Нормально стрим показываю? Да. Давай. Все, теперь нормально. Доброго дня. Всех витаю с новой неделей. Давно не виделись. У нас сейчас небольшой стрим. Меня вызвали уже по четвертому делу в Генпрокуратуру для того, чтобы выяснить, зачем организовали блокаду и почему торговать с оккупантами это плохо. Ну, я прошу сейчас, пока есть у нас пару минут, сделать репост. Что я по поводу всего этого думаю? Ну, Путина переизбрали, так звано переизбрали, и теперь пришло время его украинским, на жаль, ставленникам выполнять свои обещанки. Основная обещанка – это снять блокаду торговли с оккупантами, потому что она очень-очень мешает финансировать оккупантов за счет средств украинских налогоплательщиков. Ну, давайте дальше уже посмотрим сами. Сделайте, пожалуйста, репост. Как слышно? Насколько слышно? Прошу дать сигнал. Хорошо слышно. Добро. Пойдем. О, доброго дня. Так, Семенченко Семен Игоревич, вот моя повестка, будь ласка. Ой, можете представиться тоже. Старший свидетель следующего управления, ГУНП Донецкой области, майор полиции, подвиг Артем Иванович. Ага. Прокурор відділу управління нагляду, прокуратура Донецької області, Боровой Олександр Георгійович. Дякую. Скажіть мені, будь ласка, от сьогодні робочий день в Верховній Раді, 10 часов голосування, ви викликаєте мене повісткою, а по якому поводу? Чому? Викликані для опитування по кримінальному провадженню за номер 1-2017-05-015-400-301 по часті 1 статті 309 Кримінального кодексу України, частини 1 статті 263, часті 1 статті 279, часті 2 статті 278 і статті 296 частини 2 за фактом блокування железнодорожних путів у місті Турецьку та Бахмуті, що мали місце у лютому місяці минулого року. Зрозуміло. Кажіть мені, будь ласка, а чому рік пройшов і тільки зараз ви мене опитуєте? З чим це пов'язано? Вам неодноразово Бахмутський відділ поліції направляла повістку через Верховну Раду з метою, щоб ви з'явилися для допиту у Бахмута, однак ви не з'являлися. А ви можете показати хоч одну повістку з відміткою почти о тому, що вона відправлялася? Я ні одну не получав, пожалуйста, ви можете либо блюкувати, либо показати. На теперь час не зможу. Не зможу. Добре, а кажіть мені, будь ласка, а чому этот вызов йде сразу після переизбрання в Росії негодяя Путіна, який требує від наших властей зняти блокаду, требує, щоб українські налогоплательщики фінансували за свій счет окупантів? Ви как бы, ніяк не зв'язуєте два события? Нет, це события не пов'язані між собою. А скажите, а за год, который прошел, расследовали уже избиение людей на редутах, похищение у них вещей, вы этим не занимаетесь? Нет. Замечательно. Скажите, пожалуйста, а Роттердам плюс, а система Роттердам плюс, по которой миллионы и миллиарды гривен из кармана налогоплательщика вытаскивается каждый день, когда люди платят за тарифы по электроэнергии, а они платят за то, что покупали у Ахметова и оккупантов уголь, в два раза дешевле, по роттердамовским ценам платить потом за электроэнергию, обворовывается страна, показывали недавно сюжет этот по ТСН, обворовываются люди, блин. Вы это расследовали по блокаде? Мы выкликали, а почему мне выкликали? Вы нам задавайте пояснение. Ну давайте его задавайте пояснение, будь ласка, вот будем вместе с вами работать. То есть я так понимаю, что расследовать Роттердам плюс вы не хотите, расследовать избиение людей вы не хотите, коррупцию, которая идет в прокуратуре, в полиции, которая за долю малую торговлю с оккупантом поддерживает и не замечает, вы не хотите? Замечательно. Семен Ігорович, ви викликані для опитування по кримінальному провадженню за номером 1-2017-05-015-400-301 від 2 лютого 2017 року за фактом блокування железнодорожних шляхів у місті Торис та Бахмут для опитування. Представтесь, будь ласка. Семенченко Семен Ігорович, народний депутат України. Число місяць рік народження. 06.06.74 год. Місце народження. Місто Севастополь. Яка у вас освіта? Вище.
Яка саме? Вища технічна і вища економічна. Гуманітарна і економічна. І також незакончена существує ще гуманітарна третя. Місце роботи. Місце роботи народного депутата України 8-го скликання, перший заступник парламентського комітету з питань нацбезпеки і оборони. Адреса місця мешкання і прописка? Місто Київ, вулиця Грушевського, готель Київ. Адресу реєстрації не пам'ятаєте? Я там проживаю на протяжені останніх 4 років. У мене своєї квартири нет. Будь ласка, готельний номер. Перед початком опитування я вам роз'ясню, що відповідно до статті 63 Конституції України ви маєте право відмовитись давати свідчення стосовно себе, членів своєї родини або близьких родичів, коли яким встановлено законом. А також відповідно до статті 59 Конституції України ви маєте право на правову допомогу. Вам ці права зрозумілі? Зрозумілі. Крім того, вам роз'яснюється, що відповідно до статті 10 Конституції України ви маєте право давати пояснення, свідчення на будь-які зручні для вас мови. Будь ласка. На які мови він спілкуватися? Українською. Українською. Бажаєте давати свідчення чи ні? Так я вам прийшов, для чого? Ви ж мене викликали во время робочого дня. Про Роттердам плюс ви не хочете говорити, про збиєння людей не хочете, про ворство не хочете. Добре, давайте про мене говорити. Семен, будь ласка. Просто в вільному порядку. Потім будемо задавати. В вільному порядку що вам розповісти? Що вам відомо про события, про події, які мали місце блокування залізничних шляхів у місті Бахмут і місті Торецьк 2-7 лютого і 10 лютого 2017 року. І чи приймали ви там участь, були присутні? На протяжении 3 лет идет... На протязі. Ну, я говорю для того, чтобы Путину, который вам, очевидно, это поручил делать, было понятно. Ну, добре, пусть понятно будет и вам. На протязі 3 років в державі. В Україні? Ну, якщо у вас інша держава є, я как бы держава. Не знаю. Шла незаконна торгівля з окупантом. Чому вона незаконна? Перше, не було постанови Кабінету міністрів. А я не спешу, незаконно, только меня, кроме того, что у вас на допросе сидеть, у нас еще есть рабочий день, где я должен быть сейчас в Верховной Раде. Ну, повестку. Так, як. Отметим. Так, як. По-перше, не было постановы Кабинета министров. Який определяет перелік товарів. Для перемещения через линию размежевания. Згідно закону України про боротьбу з тероризмом, саме Кабінет міністрів встановлює цей перелік. Всі ці роки СБУ незаконно давала дозвіла на торговлю з ворогом, з окупованими територіями. И я так разумею, что ни одна мразь из СБУ, которая на этом миллионы делала, а я буду ругаться, потому что вы подвиг своего шага не сделали, чтобы пойти на фронт. Вы родились и жили в Донецке, бля, сейчас сидите, пакуете, бля, и фабрикуете дела на патриотов, которые воевали. И мне не материться, когда я вижу хлопцев, которые воюют на фронте, а мимо них идут эшелоны, мрази из СБУ, которые выдавали, развела на торговлю. И ни одно дело СБУшника, который выписывал разрешение на торговлю с врагом, которые потом себе замки покупали, как Демчина, бля, машины, золото, бриллиантики, почему-то вы не расследуете. Я фразу сказал, будь ласка. Да, конечно. Давайте я дальше запишу. Да записывайте, будь ласка. Все руки СБУ незаконно давал дозволы на торговлю с ворогом. Да. Це по-перше. По-друге. На початку 2016 року
Кабінетом міністрів України був прийнят постанова, була прийнята постанова, по которому була введена система так звана Роттердам плюс. Громадянам України розказували сказки о том, що вони будуть платити повищену ціну за електроенергію. Тому що вугілля для її генерації буде купуватися у Роттердамі, на Роттердамській біржі. Щоб не годувати ворога, який вбиває наших громадян. Вместо того, це вугілля купувалося на окупованій території. По ціні в два рази ніже. Чим закупівля в Роттердамі. В деяких випадках до трьох разів ніже. Різниця составляла десятки мільярдів гривень. На рік. Точка. Тільки за 2016 рік із кишені українців було вкрадено по цій злочинній схемі більше 10 мільярдів гривень. Ці гроші були поділені між владельцем компанії ДТЕК Ахметовим, і президентом України Петром Олексійовичем Порошенком. Третє. В рішенні Сєвєродонецького суда міського від грудня 2016 року грудня 16-го, я не пам'ятаю зараз дату, її можна уточнити. Наводиться довідка СБУ по торговлі з вугіллям з окупованими територіями. Uh,
В висновке содержится информация о том, что 47% всех грошей, які компанія Центренерго, державна компанія Центренерго платила за вугілля, шло на фінансування так званих ЛНР-ДНР. Закупівлю амуніції, зброї тощо. Все вище назване дозволило мені особисто зробити висновки що торговля з ворогом є не тільки незаконною, але і є прямою підтримкою збройної агресії проти України. Згідно Конституції України, захист батьківщини є неотъемлемое право і обов'язок кожного громадянина. В умовах, коли відповідні посадові особи і органи влади відмовились від виконання своїх прямих обов'язків, по захисту батьківщини і дозволили торговлю з ворогом, я особисто вважаю, що маю право і обов'язок діяти в умовах крайньої необхідності для захисту батьківщини. Я особисто є організатором блокади. Торговля с оккупантами. И несу всю ответственность за дії, які робили люди, которые разом зі мною. Які разом зі мною приймали участь в блокуванні торговлі з ворогом і фінансування окупаційної влади. Вважаю це
правильным, а наслідки для держави позитивними. Окончання. За рік, прошедший після блокади, після початку блокади торговлі з ворогом, Україна майже в два рази позбавилась антрацитової залежності від окупантів. Частина блоків державних ТЕС, а саме Зміївської і Трипільської, були переведені на вугілля яке добувається на території підконтрольної Україні. А саме марки Г. Інша частина ТЕС яка належить Ахметову, теж заявила о переводі своїх блоків з антрацита на вугілля марки Г. Решту антрацита на державний ТЕС зараз завозять в Сполучених Штатах Америки. Який не є нашим ворогом, а є нашим союзником. Були остановлені підприємства. Які працювали на окупованій території. І належали Внешэкономбанку Російської Федерації. А саме Алчевський металургічний комбінат. А також, для прикладу, Донецький металургічний комбінат, який належить російському мільярдеру Нунсенкісу. Як? Нунсенкісу, російському мільярдеру. Нунсенкісу. Ці підприємства отримували кошти з державного бюджету по корупційним схемам возврата НДС. Друге,
ці підприємства отримували за рахунок кожного українця безоплатно електроенергію, воду та інше на десятки мільярдів гривень в год. За все це раніше платили українці. В результаті прекращення торгівлі через лінію розмежування зник заробіток. Для сотень відповідальних чиновників з поліції СБУ, прокуратури, прекратилась деморалізація армії, яка з окопів спостерігала за торговлі з ворогом. Яка з окопів спостерігала за торговлі з ворогом. Окопи – це таке місце, де сидить чоловік, в якого стріляють. Я знаю, що це таке. Дякую. Вся країна узнала о масштабах злочинів і розкрадання державних коштів під час торговлі з ворогом. О схемі «Роттердам плюс» а також о сотнях негодяїв, які своєю брехнею по телебаченню прикривали ці злочини. А саме, так звані народні депутати, так звані експерти, які вже є ідентифіковані суспільством як пособники ворога. Всі заяви Кабінету міністрів о том, що в результаті блокади повиситься курс долара, вся страна замерзне зимой, енергетика остановится. Оказалось брехнёй, ложью. Летом 2017 года Верховная Рада проголосовала за
то, чтобы в доходную часть бюджета добавить почти 20 миллиардов гривен. Курс доллара, наоборот, понизился в 2017 году. Тому еще до блокады. В результате коррупционных схем через коррумпированных чиновников и тех предателей, которые получали доход на торговле с врагом, на валютный рынок поступали миллиарды гривен, которые переводились в доллары. Вывозились из страны. Продовжували корумпувати нашу владу. І деморалізувати нашу армію. І головне. Суспільство побачило. Що воно може впливати на корумповану олігархічну владу, тому що у березні 2017 року президент України був винужден издать указ, выдать указ и легализовать блокаду торговли с ворогом. Більш 100 областных міських і районних рад підтримали дії ветеранів, засудили побиття людей на рядутах блокади. Однако за рік, прошедший після підсумки, я особисто несу повну відповідальність за блокаду торговлі з ворогом. І планую новую. Как только мы сможем собрать достаточно людей, чтобы обеспечить их безопасность,
мы перекроем границу с Российской Федерацией. По торговле теми товарами, которые Украина может закупать в странах, которые не є агрессорами. В частности, поставки российского вугілля для Ахметова. В 2014 году я особисто незаконно взял до рук зброй, организовал незаконный партизанский отряд, и вместе с этими людьми мы отбивали российскую агрессию и убивали врага. Мы это делали, потому что защищать Украину – это наш обовязок. А ни СБУ, ни полиция ни правительство не собиралось защищать Украину. По этой же причине в 2017 году мы организовали блокаду. Врагов моей страны я давил и давить буду. Вольный пересказ закончу. Питання. Тобто вами особисто було прийнято рішення про блокування руху локомотивів у місті Бахмут та місті Торецьк Донецької області? Я особисто считаю, что блокада торговли с оккупантами є корисной для Украины. И всю відповідальність за блокаду беру на себе. У мене є подільники. Порошенко, який легалізував блокаду після того. Слухаю. Важно. Якоб
безпосередню участь ви приймали в блокуванні руху локомотивів в місті Баку та місті Турецька Донецької області? Я вже надав пояснення вище. Я особисто несу всю відповідальність за організацію блокади торгівлі з окупантами. Ви особисто несете, а як участь ви брали? Яким чином? Я особисто на себе беру всю відповідальність. Ви ще раз, я, звісно, там перебував і несу за всю відповідальність особисто. Під час вашого перебування там у вас зброя або а також інших учасників була? Були два космічні корабля і атомна бомба. Ну їх не знайшли, вони були спрятані в дуплі. Я серйозно з вами абсолютно. Так як ви серйозно придумуєте фантастичні діла, так же я вам відповідаю. Ми їх не придумали. Я особисто несу всю відповідальність за організацію блокади торгівлі з окупантами і за планування нової блокади, яка перекриє, коли ми будемо готові, кордон з Російською Федерацією і прекратить торгівлю з ворогом там. Для тих товарів, які можна замістити із інших країн, не являючись агресорами для України. Чи би приймав участь в блокуванні руху локомотивів в місті Бахмут та місті Торецьк? Ще раз. Громадські організації, внутрішній корпус, батальйон. Ще раз, я особисто один несу відповідальність за організацію блокади з окупантами. Я не почув відповідь. Ви почули відповідь. Я особисто несу відповідальність за організацію блокади торгівлі з окупантами. Ніякі інші люди за це відповідальність не несуть. Які саме батальйони, окрім вас, були учасники вказаної блокади? Я відповідаю вам. Я особисто несу всю відповідальність за організацію блокади. Більше ніхто, це відповідь. Більше ніхто за це відповідальності не несе. Вам задається питання. Я вам відповідаю. Тільки я є відповідальним за організацію блокади торгівлі з окупантами, ніякі інші батальйони чи громадяни несуть за це відповідальність не несуть. І зброя була дві атомних бомби і космічний корабль. Ким фінансувалась вказана акція по блокуванню руху локомотивів? Альфа Центаври. З цієї зірки приходило фінансування. А решту небайдужі громадяни скидували на картку, яка була опублікована в інтернеті. Все фінансування було бочки для обогрєва, їду привозили волонтери, золото, брилянти не использовали. Ніякого фінансування не було? Нічого, я ж вам сказав, откуда воно було. Можете записати, я можу медленніше сказати. Ну не записувати, хорошо. Скажіть такі фрази, ким фінансували? Фінансування було в вигляді нескольких бочок, в которой горіли дрова, нескольких палаток і їди, які завозились волонтерами. Де бочки ці брались? Бочки ці брались неізвісно де, як і все остальное, що волонтери за 4 роки збирались для армії. Ми так зрозуміли, що здійснювалося волонтерами фінансування, з вашої відповіді. Ну, я ж продиктував вам. Фінансування було вивезти декілька бочок біля... Бочок, продуктів, які завозили, і палаток. Продуктів харчування, які харчування. Завезені волонтерами. Так. Ніякого іншого фінансування не було. Ні, ну чому? Я ж говорю, з Альфа Центавра було. Это то же самое, что вы рассказываете про Курченок, про Ахметовых, про этих самых Коломойских. Это для меня примерно то же самое Альфа-Центавра. Вы, конечно, нет. Для этого существуют всякие там говно-СМИ, которые это все разносят. А вы, конечно, да. СМИ будете запытывать? Не, я с ними на гектар не сяду, с этими СМИ. По данному криминальному провадженню допитані свідки и... вказують на вас як безпосередньо керівника блокування вказаних руків. Ви підтверджуєте це? Я не знаю, кого ви там опитували. Я несу всю відповідальність за блокаду торгівлі з окупантами і за прекращення фінансування ворога.
які закони України та нормативно-правові акти вам та іншим учасникам блокування дали право блокувати рух локомотивів та захоплювати їх у місті Бахмут на місці Торецьк Донецької області? Когда я осуществлял блокаду торговли с оккупантами, я руководствовался Конституцией Украины, де захищати свою батьківщину – це обов'язок кожного громадянина. Фінансування ворога – це… інша сторона збройної агресії. Друге. Закон про боротьбу з тероризмом. Згідно цього закону, в зоні осуществлення антитерористичної операції перелік товарів для пересечення лінії розмежування, для переміщення в зоні АТО определяє кабінет міністр, постанова Кабінету міністрів України. В цій постанові у січні, лютому, березні 2017 року не було. Була відсутня. Дозвіла СБУ, які виписувались на перетин лінії розмежування, були незаконними. І останнє. Я, а також інші учасники блокади, ніякі локомотиви не захоплювали. Вони останавливались самі. Крапка. А будівлі якісь захоплювали, окрім локомотивів, Семенович? Будівлі? Так, да, будівлі, під час блокування. Добре, мною особисто була захоплена палатка номер 7. На редуті міста Бахмут. Де я особисто ночував. А спорудою, які належать Укрзалізниці? Палатка є тимчасовою спорудою, тому це єдина споруда, яка споруди, нами захоплювалася. Спорудою, які належать Укрзалізниці, службові? Ні, ніякі споруди, які належать Укрзалізниці, нами не захоплювалися. І мною особисто теж. Можете назвать фамилии участников, которые с вами были, принимали участь в блокировании? В блокировании принимали участь три особы. Сейчас, подождите. Все-таки разом с вами. В блокировании... Сейчас, подождите, мы еще вопрос. Добрый.
у блокуванні торгівлі з окупантами. Крім мене, так? Да? Приймали участь. Далі. Семенченко. Ми написали. Петро Олексійович Порошенко. Особисто був Ні, він особисто легалізувався. Вибачте, ви записуєте мої слова? От записуєте. Крім мене, Петро Олексійович Порошенко. Ми вам я відповідаю. Я відповідаю. Це ж мої питання, ви їх обов'язані фіксувати. А там вже трактуйте, як хочете. Крім мене, Петро Олексійович Порошенко, який особисто легалізував все це своїм указом. І третє, український народ. І третє, український народ. Можете наказати одному мене, тому що український народ ви так наказали своєю присутністю всі ці роки. Космические корабли с Альфа Центавра и зброи были атомная бомба и что-то страшное в ящиках. По-моему, щупальца торчали оттуда. Можете наказывать, собственно, мене, а народ, как вы говорите? Украинский народ. А народ уже наказанный? Народ наказанный тем, что каждый день наблюдает рожи ваших руководителей по телебачению, тарифами, нищетой, болтовнёй, войной и разворованием страны. Поэтому народ наказывать не надо. Можете меня наказывать. Всё, на цьому опитування закінчено. А про наркотики? Там же ещё наркотики. Да. Про наркотики могу сказать, что я особисто знаю, что наркотики принимаются Верховной Радой за колонной в секторе оппозиционного блока. Мною лично неоднократно был замечен оттуда выходящий пан Добкин. Что касается інших наркотиків, то заявления деяких руководителей прокуратури, а також країни, а також їх глашатаїв, лідерів мнений, наводять на подозрення, що возможно употребление наркотиків при этом. В частности, наш допрос, по-моєму, возможен тільки після этого. Про інші наркотики мені нічого не відомо. На цьому опитування закінчено. Дякую.